Перший осінній випуск підсумкової програми «7 днів в ефірі». З приходом осені не була чинності угода про асоціацію між Україною та ЄС у повному обсязі та розпочалось навчання в школах. Про що ще говорили закарпатці на цьому тижні, розкажемо у підсумковій програмі. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Тож сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Кошти платників податків, мітинг, автобуси та дорога. Децентралізація буде. Засідання асоціації міст. Початок навчання, зміни в системі освіти, жебрацтво, бізнес чи допомога, допомогти чи викликати поліцію, сучасне мистецтво, виставка «Срібного мольберту». Угода про асоціацію між Україною та ЄС запрацювала у повному обсязі. З 1 вересня її підписання відбувалося у два етапи. 21 березня 2014 року підписали політичну частину, вже 27 червня того ж року – економічну. Угоду синхронно ратифікували обидва – український та європейський парламенти 16 вересня 2014. Цим документом передбачена і зона вільної торгівлі між Україною та ЄС. З 1 вересня почали застосовувати положення щодо макроекономічної співпраці, управління державними фінансами, співпраці у сфері науки, технології, фінансів, громадського здоров'я, культури, співпраці у сфері спорту та фізичної культури, транскордонного та регіонального співробітництва. Насправді бурхливим видався цей тиждень для Мукачева. Від відділу по боротьбі з економічними злочинами Національної поліції звинувачення міській владі у розтраті майже 5 мільйонів гривень при закупівлі автобусів, про які міські чиновники свого часу звітували, що такого місто ще не бачило. Нагадаю, їх запуск обіцяли то на травень, то на початок літа, то на серпень, зараз вже на середину вересня. У день проведення сесії, 31 серпня, під стінами ратуші мітинг, де жителі міста висловлюють обурення незрозумілими для них питаннями імовірності закриття ДЮСШ та басейну, закритістю чиновників та доцільністю використання коштів громади. Таких пристрастей у місті не було вже давно, тож далі наші журналісти. На початку червня два автобуси із перших 20, які місто закупило для запуску нового громадського транспорту, презентаційно виставили біля будівлі міської ратуші. Ці транспортні засоби оснащені кондиціонерами, монітором, системою супутникового моніторингу, автоматизованої оплати за проїзд, відеоспостереження у салоні, автоматичною системою озвучування зупинок. До того ж, вони пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Такого наше місто точно не бачило, так звітували міські чиновники. До кінця серпня цього року мукачівці їздитимуть на автобусах із GPS, медіагідом та пандусами. Така інформація вже не один місяць висить на більшості інтернет-видань нашої області. Однак, за словами самих місцевих жителів, таке щастя поки, на жаль, із ними не трапилося. Мають бути, це б дуже добре було. Ми, мріївники, дочекаємося, може, ще при цьому житті. Відкриту кримінальну справу щодо порушення тендерних закупівель цим комунальним підприємством при здійсненні операції по закупці транспорту. З порушенням визначено суму 4,7 мільйона гривень. Тобто правоохоронці встановили, що посадовці під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. За словами поліцейських, мова про розтрату 4 мільйонів 700 тисяч гривень коштів платників податків Мукачева. Смішно! Відтак, слідчий відділ Мукачевського відділу поліції відкрив кримінальне провадження за розтрату майна. Проте директор комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева» Олександр Бідзіля усі заяви спростовує. Автобуси для пасажирських перевезень придбано на відкритих торгах через систему «Прозоро» за найнижчою ціною, яку було запропоновано. Ні про які завищені ціни мова йти не може, адже закупляли автобуси з додатковим надсучасним обладнанням. При проведенні відкритих торгів на закупівлю автобусів для комунального підприємства міста жодних претензій зі сторони учасників процесу та потенційних учасників торгів не виникало. Було дотримано всі вимоги закону про публічні закупівлі. Ніхто з учасників не оскаржував рішення тендерного комітету. Тим часом є сумніви і щодо підприємства, у якого закупили ці автобуси за кошти із міської казни. Ця фірма із 2008 року не виграла жодного тендеру. І максимальний дохід за всі роки існування цієї фірми ніколи у три рази менше, ніж взагалі ця операція закупка цих автобусів. Про що це говориш? Це якась маленька підставна фірма, через яку просто, яка була як посередником, через яку здійснювалася ця оборудка.
Чи недоцільніше було прописати вимоги до підприємців, які займаються перевезеннями, та провести відкриті тендери, зекономити кошти містян та використати їх на реконструкцію садків, шкіл, врешті навіть спорткомплексу до ЮСШ. Про це у міській владі не кажуть. Інше питання – вартість проїзду. Мукачівці сподіваються, що десятки мільйонів, витрачені на комунальне підприємство, громадський транспорт та закупівлю нових автобусів, принаймні здешевлять проїзд у громадському транспорті, однак навряд. Про це остаточно дають зрозуміти на сесії міської ради 31 серпня. Тим не менше, запевняють, менш ніж за два тижні почнуть курсувати містом. Плануємо десь Бог 12 вересня вже повноцінно нормально запустити всю цю нову транспортну мережу разом із цими новими додатками, разом з системою електронного квитка. На останній сесії міської ради депутати звернулися до міського голови із проханням також пояснити ситуацію, що склалася. Відкрите кримінальне пробачення стосовно закупки не було ні одного заходу до цього повідомлення, ні на комунальне підприємство, ні в місто Кумаково, нікого. Крім того, готується сьогодні судовий позов за паплюження честі і гідності, як ім'я міста Мукачево, як і працівників, які тут працюють. Друге, відкриті для всіх органів правоохоронних, нехай йдуть, перевіряють, вивчають і роблять. Це було просто зроблене таке, знаєте, інформаційне повідомлення, не знаю, звідки інформацію, але в інтернеті все. Отже, міський голова каже, що інформація не відповідає дійсності, оскільки всі закупівельні процедури були здійснені через систему ProZorro. Куди ж поділися кошти, питання відкрите. Мова принаймні про 10% загальної суми, майже 5 мільйонів розтрати коштів платників податків. Мукачівці говорять, це просто так званий відкат. Про це принаймні говорили і на мітингу, який проходив під час сесії міської ради під стінами мерії. Одне із найважливіших питань, на яке містяни прагнули почути відповідь – доля спорткомплексу ДЮСШ. Вийшов заступник мера і Єленділ Іван Іванович, які сказали, що значить, на сесії міськради вони приймуть рішення, що виділити 200 тисяч лише на проєктну документацію, а не на ремонт. Це лише кошторис вони розроблять, а конкретно, коли вони почнуть робити ремонт і коли вони його мають запустити, ніхто нічого не сказав. Восени влада завіряла, що басейн буде працювати цього року. Однак, як виявилося, людей обманули. Прямо обманули, не дотримала влада слова. Міські чиновники запевнили, що він залишиться у власності міста і проданий не буде. Зараз ви почули офіційну точку зору про те, що даний об'єкт знаходиться і буде знаходитися у комунальній власності. Люди вважають, що обстеження та ремонт басейну можна було зробити напередодні відпочивального сезону і в разі потреби знайти кошти на його ремонт. Завдяки добросовісним платникам податків та зміненому законодавству у казні міста є достатньо коштів. Однак потрібно вміло ними розпоряджатися, вважають мукачівці. Заступник міського голови має на це власні аргументи. У минулому році ви обманули громаду. У минулому році ми планували зробити поточний ремонт басейна, щоб його запустити. Невже грошей не було? Але не грошей не було. Викликали експерта, наприклад, який у нас є. Це ви мали результати офіційно, що його не можна використовувати. Я вийшов, я вам пояснив. Ви просто два рази задаєте одне те саме питання. Також громадськість поцікавилася, чому влада не спілкується із містянами. Натомість отримали відповідь, що для цього потрібно формувати інформаційні запити. Последняя запись меня немного беспокоит. Чому це не можна в цивілізованій формі довести до громади? Чому ви не спілкуєтеся, не дослуховуєтеся? Чому? Були цивілізовані запити які, щоб ми це описали? Були, чому ви доводите? У вас кулуар не доводиться. Не довіра! Не довіра! Не довіра!
Якщо раніше була громадська рада при міськвиконкомі Мукачівському, тепер її просто не сформували, тому що знають, що там почують дуже негативні відгуки про себе і дуже незручні питання. Влада почала закатувати в асфальт всю громадську думку. І сьогодні оце те, що заганялося під землю, сьогодні вибахнуло. Час від часу мітинг супроводжувався вигуками «ганьба». Люди стверджують, що представники влади хоч і вийшли, але толку від цього насправді мало. Ви маєте слухатися до громади, ви маєте слухатися громади. Вочевидь, міський голова міста через ці наратуші прохання містян вийти до них так і не почув. Чино вже кончилось. На жаль, чи через непідготовку, чи через непрофесійність, чи через відсутність інформації, представники міської ради не змогли чіткі відповіді надати на запитання громадян міста, не змогли переконати громадян в тому, що розвивається місто в правильному напрямку, в напрямку європейському. Вочевидь, у міського голови є інші справи, наприклад, ремонт доріг. Проте не тих, які вже роками у жалюгідному стані. Можливо, вулиці Пряшівська, об'їзна Чаруська вдалося б швидше реконструювати, якби на них знаходилися об'єкти підприємницької діяльності, близькі до міських чиновників, нанятих на роботу громадою. Ми вже розповідали про нову дорогу, яку планують прокласти практично з нуля. Згідно із проектом, нова вулиця з'єднає у майбутньому так звану бетонку у мікрорайоні Росвигово із трасою. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, що навпроти гіпермаркету «Епіцентр» та будівельного майданчика, де згідно з паспортом зводять новий торговий центр «Сільверленд». Ще раз відзначимо, автошлях будуть будувати із нуля. І пролягати він буде через землі, де сьогодні місцеві вирощують городину та мають гаражі, припускають місцеві, зважаючи на проект нової вулиці. За їхніми словами, сьогодні немає необхідності будувати ще одну дорогу, адже на трасу і так можна виїхати із двох вулиць – Данила Галицького та із автомобілістів біля поста ДАІ при в'їзді в Мукачево. Це виходить просто локальна зв'язь самого району. От район Росвиговський, от этот, где генерал Петрова, зв'язь з цим епіцентром і от цими маркетами. Вот единственное функциональное его. А то так получается дубляж трассы, никому не нужный. Звідси виїзд є, і з тої сторони виїзд є. Якщо от так от робити, то не бачу сенсу. Я думаю, що оскільки немає необхідності, то в цих дорогах, то скоріше всього, що це робиться для того, щоб зробити певні кошти для тих організацій, які будуть будувати цю дорогу. Хтось хоче файні гроші заробити або ще щось для людей, зробити їм більше. Поки невідомо, скільки планують витратити на будівництво нової дороги, але зрозуміло, що це буде коштувати платникам податків міста, простіше кажучи, жителям Мукачева, не один десяток мільйонів із їхніх кишень. Але кого це цікавить, якщо з одного боку добробут містян, а з іншого – власні інтереси. Тож збираються невдоволені на мітинг, аби сказати, що вони думають. Якщо ви не маєте мужності, то звільняйтеся. А ви не в театрі, ви в міській раді, там написано «Міська рада, не театр». Ну, щодо коштів, які витрачають на комунальне підприємство громадський транспорт Мукачева, рішенням 21-ї сесії Мукачевської міської ради від 15 грудня 2016 року затверджено програму підтримки ММКП «Громадський транспорт Мукачева» на 2017-2021 роки, в якій передбачено за 5 років використати бюджетних коштів в розмірі 81 мільйон гривень для забезпечення якісних послуг з пасажирських перевезень мешканців Мукачева. Рішенням уже наступної сесії, буквально за кілька тижнів, сума на КП «Громадський транспорт» збільшується до 90 мільйонів з терміном використання на 4 роки. На 2017 рік замість 21 мільйону запланували використати 45 мільйонів, що на 24 мільйони більше за попередні дані. Про перші відголоски такого розподілу вже заявили в поліції, хоч у міській владі все традиційно спростовують. На цьому тижні регіональне відділення Асоціації міст України в рамках реалізації проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування» організували зустріч для голів населених пунктів Закарпаття та об'єднаних громад з метою аналізу впливу змін у бюджетному законодавстві на виконання бюджетів. Підняли на зборах і тему децентралізації, яка вкрай повільно, проте просувається. Про ці та інші питання, які розглянули на засіданні, розкаже Яна Шершун.
Бюджет, його формування, наповнення та раціональне використання коштів – найголовніші питання, які обговорювали на засіданні. Тут практично всі голови населених пунктів мали що сказати, адже чи не найпоширенішою проблемою в області є неможливість використання коштів на реалізацію запланованих проєктів, оскільки їх чомусь перераховують практично наприкінці року. Ми зараз фактично йдемо вже до осені, правильно, ми підемо вже ближчим часом до кінця осені. Цей момент, той період календарного року, де ми повинні робити роботу нашу господарську, нас лишили без грошей. Я не сумніваюся, що їх, напевно, нам повернуть по тому формульному методу, який визначили. Питання, коли їх повернуть? І що ми далі, Іван Іванович, з тими грошима встигнемо зробити? Правильно, у всіх залишилися проекти нереалізовані. Це не єдині проблемні питання, які стосуються місцевих бюджетів. Передачі на фінансування з поточного утримання загальноосвітніх шкіл та енергоносіїв закладів охорони здоров'я. Я вже говорила, що у цьому році це і стало причиною такого значного незабезпечення асигнуваннями видатків на оплату праці. Якщо в минулих роках там було 70 мільйонів, у минулому році 180 мільйонів гривень, то в цьому році при затвердженні бюджету цей показник складав 409 мільйонів гривень. У присутніх також було чимало питань до представника ОДА, що стосувалися бюджетних надходжень нещодавно утворених територіальних громад. Чи не найбільше їх зацікавило питання акцизних зборів? У нас, і ми консультувалися з деякими сільрадами, страшно впав акцизний податок. Із реалізації пального, ввезеного на митну територію і виробленого на митну територію України. Якщо в абсолютних цифрах ми збирали 700 тисяч у місяць, за минулий місяць прийшло 260-250. Тепер то же саме у нас тепер за цей місяць. Щось стало, в чому питання? 13% 44% розкидується потім на всі місцеві бюджети. Оп'ять подали вчора на кабінет міністрів, податкова дала надходження першого півріччя. Тепер усі другі місяці будуть розраховані із першого півріччя цього року. Значить, на Кабміні мали б сьогодні або завтра, чи на цій неділі, затвердити цей розрахунок, починаючи з 1.07, по новому розрахунку будуть зараховані. Болюче питання фінансування профтехучилищ на зборах обговорили також. З цього приводу і у Верховній Раді немає одностайної думки. Теж не було неправильно, що віддали фінансування на міста, а все керівництво і управління лишили за міністерством. Тобто це такі напіврішення, які користі не приносять ні містам, ні училищам. Тому треба формувати єдину думку, формувати, в якому напрямку рухатися. Якщо віддавати місцеві бюджети фінансують, то, будь ласка, віддавайте і субвенції з ним. Приємним моментом зустрічі став дзвінок з Києва з повідомленням про те, що в Кабміні беруть на розгляд проект розвитку гірських територій Закарпаття. Новий законопроект про розвиток гірських територій України. Не про статус гірських територій, а про розвиток. На засіданні учасники зборів склали звернення до народних депутатів щодо бюджетного забезпечення територіальних громад у 2018 році. Основні пункти резолюції стосуються освітньої та медичної субвенцій та врегулювання проблем пільгового перевезення окремих категорій громадян. Прохання по дорогам, то що казали, щоб рівномірно розподілили у відповідності до кількості доріг, кілометражу хоча б, за винятком капремонту. Можливо, чимало з цих проблемних питань вдалося б уникнути, якби на Закарпатті вже була проведена адміністративна реформа. Плутаниць у випадку, коли адміністративні порядки в одній області різні, тобто одні об'єднані в ОТГ, а інші ні, не уникнути. А тому варто прискорювати децентралізаційні процеси в області. Ми бачимо, що об'єднання в громаду дало поштовх, покращення всіх умов. Тячово, в цьому є яскравий приклад. Хотів би звернутися до керівництва області, і губернатора, і голови обласної ради, і депутатів обласної ради, якомога швидше затвердити цей план щодо кількості об'єднань. Іншого шляха немає. Назад дороги не буде. Цей процес треба закінчувати якомога швидше. До речі, вже є інформація, коли адміністративна реформа повинна бути завершена. І, відповідно, всі населені пункти мають перебувати у складі об'єднаних громад. І віце-прем'єр недавно буквально робив
давав інтерв'ю, якраз читав його інтерв'ю, кінцева крапка повинна бути до кінця 2019 року. Якщо ті чи інші громади самі добровільно не об'єднаються, значить будуть об'єднані чи на рівні законодавства, закону, чи на рівні постанови Кабінету міністрів, по-любому будуть об'єднані. Тому що то, що відбувається сьогодні, не може бути. Цими шляхами пройшла майже вся Європа. По завершенні заходу присутні ділилися враженнями і наголошували на необхідності частішого їхнього проведення. Через наше звернення ми будемо просити всіх народних депутатів від Закарпатської області максимально долучитися до прийняття тих законопроєктів, які б покращили життя місцевих громад. Я побачив, що асоціація запрацювала, і саме головне, що є конкретні результати. От сьогодні я їхав з конкретними питаннями. Я практично на всі отримав відповідь. Такі заходи, як проходили сьогодні, було б доцільніше і трошки в ширшому крузі. Хоча б раз в місяць проводити, і тоді б більш було достатньо інформації, вірної інформації, як живе край, як живуть села, маленькі, великі, тому що у нас область досить різна. І сказати, що формула може бути одна, і проблеми одні, що в низовинних районах, що в гірських, ні, це далеко не так. Тому такі зібрання дуже корисні. Організатори зібрання також задоволені результатом зустрічі. Абсолютно задоволені. Запрошення ми надали всім депутатам Верховної Ради. Ми з ними взагалі все на зв'язку, підтримують наші прохання. Зараз жоден законопроект, який стосується місцевого самоврядування, не проходить без активної участі Асоціації міст України. Цьому я дуже радий. А питання вдосконалення законодавчої основи для розвитку територій гірських населених пунктів, забезпечення населення цих територій якісними та доступними освітніми медичними послугами обговорили на спільній селекторній нараді. Представники Мінрегіону України, Асоціації районних та обласних рад, а також обласних і районних рад Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей. Нагадаю, 15 серпня прем'єр-міністр доручив опрацювати питання щодо визначення критерій віднесення населених пунктів до високогірних. Переліку таких населених пунктів з метою забезпечення незалежного фінансування розташованих у них закладів освіти та охорони здоров'я. Гірські території не мають повноцінної транспортної інфраструктури через особливості рельєфу, шляхи сполучення там у незадовільному стані. Через це і мережа навчальних та медичних закладів в таких населених пунктах є важкодоступною. Є чимало інших невирішених питань, тож під час реалізації реформи обіцяють врахувати географічно-територіальні особливості Карпатського регіону. Аграріям збільшить компенсацію за техніку. У 2018 році фінансування програми часткової компенсації вартості української сільськогосподарської техніки планують збільшити до мільярда. Про це заявив прем'єр України. Він заявив, що перші угоди за програмою будуть оформлені вже найближчим часом. На цьогорічну програму виділено 550 мільйонів. Наступного року ініціативу мають продовжити. Інформація про земельні відносини буде доступна громадянам з 1 вересня. Відповідно до постанови уряду впроваджується взаємний обмін інформацією між органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Зокрема, йдеться про інформацію щодо складу земель, кількості землевласників та землекористувачів, середній розмір земельних ділянок, реєстрацію їх у Державному земельному кадастрі, кількість та площу переданих в оренду, наданих у користування та переданих у власність громадянам безоплатно. І на цьому тижні президент підписав закон про заборону вирубки пралісів у Карпатах. Відповідний документ Верховна Рада ухвалила 23 травня. Цим документом визначаються поняття природні ліси, праліси, квазіпраліси та встановлюється особливий правовий режим їх збереження та охорони. Законом забороняються всі види рубок, будівництво споруд, прокладання шляхів, випасання худоби, промислова заготівля недеревинних лісових продуктів, проїзд транспортних засобів. Крім того, законом внесено зміни до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за незаконну порубку дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, у заповідниках або на територіях і об'єктах природно-заповідного фонду. Більше 2,5 мільйонів українців є власниками бізнес-компаній, і дані про власників фірм відтепер доступні в Open Data Bot. За допомогою цієї інформації можна знайти, якими ще компаніями володіла та чи інша людина. Нагадаю, що Україна відкрила дані про бенефіціарів компаній та стала першою країною у світі, яка приєдналась до глобального реєстру бенефіціарних власників щодо сприяння прозорості та запобіганню корупції.
5 вересня в Києві в Державній службі говоритимуть про відновлення повноцінної роботи міжнародного аеропорту Ужгород. У спеціальній розширеній нараді візьмуть участь представники Державній служби України, Європейського агентства авіаційної безпеки, цивільної авіації Словаччини, Украероруху та Закарпатської обласної адміністрації. Представники нашої області мають на меті лобіювати питання якнайшвидшого розблокування повноцінної роботи аеропорту. Головна умова для цього залишається незмінною сертифікація Украероруху на відповідність стандартам Євросоюзу. Якщо питання не вдасться вирішити, 5 вересня Закарпатська облдержадміністрація вирішуватиме його за допомогою іноземних інвесторів. Відповідна робота вже почалася, кажуть у прес-службі Закарпатської обласної адміністрації. 29 серпня відбулося урочисте відкриття асфальтного заводу в промзоні села Рокосово-Хуцького району. Продукцію цього заводу використовуватимуть для ремонту та будівництва доріг області. Це буде завод працювати на цю трасу Мукачево-Рогатин. Ну, а також для других, які фірма виграє тендери в нас або буде продавати другим, які будують зараз дороги, але ще не обладнали свої заводи. Як правило, зараз солідні фірми, які заходять, кожен хоче мати свій завод, щоб ні від кого не залежати. Працюватимуть на заводі в три зміни. Дальність доставки асфальту від місця виготовлення сягає 100 кілометрів. Виробництво вже на початку своєї діяльності видаватиме 160 тонн асфальту на годину. Якщо ми хочемо мати якісні дороги, ми повинні застосовувати сучасні технології. Без сучасних заводів, без сучасних технологій ми не можемо мати якісних доріг. Звичайно, цей завод є знаковою подією для Хущини, адже він був побудований в рамках реалізації будівництва дороги Н09, яка є на ділянці Лукачево-Рогатин. Хочу подякувати селу Рокосово, громаді рокосівчани, які пішли на зустріч, не повелися на маніпуляції з боку скептиків, які не вірили в майбутнє нашої держави, а дали свою згоду, і ми маємо сучасний завод, який забезпечить нам в майбутньому хороші сучасні дороги на території Закарпаття. Дорожники області кажуть, будувати такі заводи необхідно, адже це неабияк полегшує роботу і їм. Більш чим уверен, що цього року нам вдасться збудувати до 200 кілометрів сучасних автомобільних доріг. На сьогоднішній день можу повідомити, що у нас вже є біля 60 кілометрів побудованих доріг. Але все ще впереді. Будівництво цього заводу проходило з всіма нормативними актами, екологічними стандартами європейського рівня. Саме головне те, що збудований він був за 38 днів, в зв'язку з тим, що необхідно зробити певну кількість доріг в Закарпатській області. В останній день літа в Ужгороді відзначили найкращих підприємців краю. Саме їх податки оплачують безкоштовну освіту, медицину та ремонти доріг. Завдяки таким сумлінним підприємцям Закарпаття – одне з кращих регіонів, які наповнюють бюджети податками. За цей рік надходження у порівнянні з минулим роком сягнули за 140%. Ми на 40% перевиконуємо те, що було минулого року, і це ми можемо сміливо говорити, що це розширення можливостей сьогодні наших підприємств. Хочеться вірити, що і питання безвізу також дасть можливість проштовхнути трошки наші підприємства на європейський ринок. Дипломами та відзнаками привітали малі та середні підприємства, ще підприємців у рейтингу, сумлінні платники податків відзначили і меценатів та благодійників. І почесною грамотою. Завдяки вам і є обласна державна адміністрація, тому що ви сьогодні формуєте економічний, фінансовий потенціал нашого краю. Немає платників податків, які вибують чужі з держави. Адже держава не має своїх коштів, вона має кошти платників податків. Ви формуєте ці бюджети, завдяки вам проводяться реконструкції, діти можуть вчитися в теплих і світлих школах, садочках. І ви робите це не тільки для себе, не тільки в себе вдома, а також робите це для всього краю. Своєю сумлінною сплатою платежів та податків надаєте нам унікальний шанс, можливість користуватися цим шансом, поліпшити дороги та інфраструктуру митниці. Закарпатті нагороджують підприємців вже шостий рік поспіль. Відбувається це в два етапи. Цього року вперше аж 18 переможців є в першому турі. А взагалі за цей період
у нас прийняли участь в конкурсі майже 300 сумлінних. У першому турі вибрали перемогу. Другий етап конкурсу всеукраїнського рейтингу сумлінних платників податків відбудеться вже цієї осені. Ну і далі ще про кошти, оплату, але трохи інший бік медалі. Ви замислювались, чому люди виходять на вулиці просити милостиню? Чому обирають саме це рішення заробити? Тетяна Легеза спробувала з'ясувати причини, виявляється, це зневіра. Для когось, ймовірно, це взагалі професія, можливо, навіть бізнес. Часто в це втягнуті навіть діти, але за них відповідають батьки. За дорослих прохачів ніхто. Відповісти, скільки таких людей на вулицях, важче. Мої колеги говорили з містянами, поліцією, владою, звернулись і до священиків та нужденних. Що почули, дивіться далі. Вони існують на межі, тиняються вулицями з простягнутою рукою чи просто стоять і чекають чиєї смилостині. Ось цього чолов'ягу ми зустріли практично в центрі Ужгорода. Він нічого не просить, а лише чекає, що хтось виявиться співчутливим і допоможе якоюсь копійкою. Хто має той час, що зранку стоїть. А часто ви тут давно тут? Ні, як десь тоді кожен буде. У нього хворіє дочка, показує документи та сьогоднішній заробіток. Всього декілька дрібних купюр. У допомозі влади просто зневірився, адже і сам потребує медичної допомоги. Дорого виходить лікувати? Ви знаєте, що дорого, що тепер не дорого? Мені самому треба йти, я не маю. Мені пожизнено лікарство пити по 200 чим-то, щоб не роздувалася хвороба. Дуже мені тяжко. Цей чоловік неконфліктний і легко дозволив себе знімати на камеру та сам показував документи. Але буває, що самі прохачі не лише вимолюють милостиню, а й погрожують, якщо ви їм відмовляєте. Те, що я була вагітна, ми з сестрою сиділи на набережні в кафе і підійшла до нас циганка. Вона просила, ну і потім погрожувала, там порчу наведе туди-сюди. Таке, я в це не вірю. Можливо, 20 гривень дала. Вона сказала, що це мало, давай 100. Вона побачила мене, да, я дала. 20, вона каже, ні, давай 100, в тебе 100 є. Да, от такі вони. Це була циганка, я пам'ятаю. Були певні випадки від осіб ромської національності, які кажуть, або давай гроші, або ми там тебе проклянемо, і всякі прокльони вслід кидають, і так було таке. Я, як фахівець, практичний психолог, соціальний працівник, на це реагую адекватно і кажу, що якщо вам потрібна допомога, я викликаємо поліцію, викликаємо соціальну службу і вирішуємо справу цивілізованим законним шляхом, а не робити на цьому заробіток, бо ви всі отримуєте там певні дитячі кошти. Психологи у таких випадках радять бути рішучими, відмовляти упевнено і різко. Головне не провокувати конфлікт, як продовжує психолог, такий стан для них звичний. Вони викликають на конфлікт, щоб людина скоріше дала гроші та чи не знаю певні речі і відчепилася, да, щоб можна відчепитися. Тому на такі ситуації краще не звертати увагу, чітко, конкретно говорити, я тобі не дам те, що ти вимагаєш, дивлячись в очі, чітко, голосно сказати. Ну і таким чином вони розуміють, що тут уже шукати нічого. Подейкують, що прохачі милостині – це ніщо інше, як чийсь бізнес. Втім, вважають так не всі. Громадяни самі нерідко добровільно дають кошти. Буває таке, що це чийсь бізнес, ну багато ну по відгуках. А є таке, що дійсно люди, які не мають ну, нічого, так сталося в них і вони вже бракують. Стараюся, ну, кожному другому стараюся кидати. Мені здається, вони хочуть на цьому заробити. Я над ними їхні куратори. Діти просять. Такі, бачу, знедолені люди просять, я даю. Думаю, що іноді деяких людей заставляє скрутне становище, а деяких і бізнес. Я вам розкажу такий випадок. Років 20 я йду туди, бо я працював недалеко, йду на обід, я кинув милостиню. Вертаюся обратно, вже там сидять двоє, прохачка милостині і колега, і п'ють собі вже пляшку вина. Я лише свого, бо я даю майже все, але лише інваліда. Зазвичай не даю, тому що вони використовують на алкоголь більшість. Є зараз в місті Ужгороді два фонди благодійні, які збирають кошти для цих людей. На п'яному базарі вони готують для них їду і роздають бідним. Я сам бачу на свої власні очі, як вони це роблять на п'яному базарі. Так що стараюсь давати в такі фонди там 5-10 гривень. Але від шахраїв ніхто не застрахований.
не раз стикався і владика Мілан Шашік. Як відомо, біля церков прохачів завжди найбільше, тому зараз священники щоразу перш ніж допомогти, ретельно вивчають документацію нужденних. То залежить, про кого йдеться. Маємо багато тих, які є різні шахраї. Я став їхньою жертвою не один раз. Розумієте, які приходять просити лікування дитини і так далі. І в кінці окажеться, що це все є фальсифіковані документи і так далі. Тому треба бути обережним при збиранні тих пожертв. Ми провіряємо ситуації. Але діти із простягнутою рукою – це окремий вид прохачів. Таким важко відмовити, як от жінці із немовлям. Таку картину можна побачити щодня в центрі Ужгорода. Щомісяця міська влада із поліцейськими ходять у рейди і щоразу виявляють по 1-2 такі інциденти. Батькам за дитяче жебракування загрожує адміністративне покарання. У разі виявлення жебракуючих дітей йде мова про розшук батьків, йде мова про вивчення обставин, за яких діти опинилися на вулиці і що змусило їх жебракувати. Зазвичай це недогляд батьків, ухилення від виконання своїх батьківських обов'язків, недбайливе ставлення по відношенню до своїх дітей. Але ось в чому один нюанс. Навіть якщо батьки у скрутному становищі, вони отримують соціальну допомогу. Тому якщо повторно виявляють такі випадки, уже мова йде не лише про адмінвідповідальність, а й позбавлення батьківського права. Тільки за цей рік поліцейські фіксують 25 випадків дитячого жебракування чи із залученням дітей до жебрацтва. 17 із них внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, а по окремим вже оголошені обвинувальні акти. Є такі випадки, що жінки, використовуючи своїх дітей на руках, просять милостиню, а є такі випадки, що батьки, посилають своїх дітей жебракувати. За таке, якщо батьки посилають дітей жебракувати, це є стаття 304 «Втягнення дітей в жебрацтво». Покарання по даній статті передбачено до 5 років позбавлення волі або до 5 років обмеження волі. Якщо і ви бачите такі ситуації, не варто робити дітям ведмежу послугу. Краще повідомити соціальні служби та поліцію. Що стосується дорослих прохачів, то тут все складніше. Це вибір кожного. І ні поліція, ні соціальні служби не відповідають за таких людей. Ну, а 1 вересня почався новий навчальний рік, стартували і пілотні проекти нової української школи. Також запускається процес модернізації початкової освіти, на що виділяється 1 мільярд гривень. У зв'язку з поширенням інформації, що школи планово переходять на навчання за триместрами, у Міністерстві освіти роз'яснили, що міністерство не вирішує, якою має бути структура навчального року. Натомість це роблять школи за погодженням з місцевими органами влади. Про те, як розпочався навчальний рік, до якого батькам потрібно чимале терпіння, вчителям наснага, учням витривалість, розкаже Мар'яна Мартин. По всій Україні пролунав перший дзвоник. Новий навчальний рік стартував. Цьогоріч більше 160 тисяч учнів з області сядуть за парти. З них понад 17 тисяч – першокласники. Радіє вся моя сім'я. Бо я школяр, і це не жарти. Добрий день, школо. Цього дня сідаю вперше я за парту. Новий навчальний рік – нова шкільна програма. З цього року навчальним закладам дали більше волі. Структуру навчального року визначають саме школи. Вирішуватимуть, коли йти на канікули, за якими підручниками вчитися та як поділити свій навчальний сезон. А вчителі матимуть змогу підвищити ставку. А які зміни чекають педагогів? Саме в цьому документі якраз і передбачена сертифікація вчителів. Вчитель за власним бажанням може пройти сертифікацію. І якщо він її пройде, то це надасть йому можливість збільшити його заробітну плату на 20%. Серед нововведень – запровадження експерименту «Нова українська школа». По Україні загалом у 100 школах будуть навчати первачків за новою програмою. Учасниками є і 4 навчальні заклади Закарпаття. Нова українська школа – що це за такий експеримент? Розкажіть трохи деталі. Мова йде про 4 навчальні заклади Закарпатської області, де 8 класів – учнів перших класів, це всього-навсього 216 учнів, які будуть навчатися у рамках зазначеного експерименту, тобто у рамках нової української школи. Вони
отримали відповідні сертифікати, і на зустріч пішли органи місцевого самоврядування, що матеріальна база для впровадження цього проєкту буде зроблена належним чином. Однак, між тим, Закарпаття чи не єдина область, в якій не створено опорних шкіл. І це при тому, що в області були найгірші результати ЗНО. А якраз основна мета створення такої школи – забезпечення високої якості освіти, рівного доступу до неї кожної дитини, а також питання раціонального використання наявних ресурсів. Створення опорної школи передбачає ліквідацію окремих закладів, створення філій, а ліквідація передбачає і певні звільнення. І на місцях стаття 11 закону про загальну середню освіту вимагає погодження депутатського корпусу. А в окремих селах нашої Закарпатської області чітко констатують і кажуть, буде реорганізовано чи закрито навчальний заклад, пропаде село. У роз'ясненнях чітко прописано, створення таких шкіл в жодному разі не передбачає ліквідацію чи скорочення. Початкова школа має бути наближена до місця проживання дітей, а учні інших класів зможуть їздити до місця навчання автобусами. У такій школі має бути безкоштовний інтернет, виділятимуть кошти на ремонт спортивних залів, кабінетів, заходів з енергоефективності. Ймовірно, те, що школа потребує значних вкладень, можливо, це і є основною причиною відсутності закладів. Голова ОДА каже, грошей на такі забаганки міністерства область не має. А змінювати назви закладів без належного фінансування, наголосив, потреби нема. Кошти, обладнання, все, що нам по телевізору обіцяють, ми на місцях цього абсолютно не бачимо. Розвиток інклюзивної освіти визначено одним із пріоритетних напрямків діяльності цьогоріч. Особливі діти навчатимуться у школах, які їм найзручніші, однак за спеціальною програмою. Однак до таких змін батьки не готові, кажуть, дітей у школах сприймають важко. От, до прикладу, син пані Галини, нині учень спеціальної школи, інтернат, раніше навчався у звичайній школі. Жінка каже, було складно, дитину принижували, хлопчик відчував себе зайвим, тож і вирішили перевести його у спеціальну школу. Діти, які чуючі, вони не розуміють цих дітей. Я просто бачу, як в мене дитина. Ну, з ним спілкуються, але все одно, от дивися, він не чує, він тільки вміє читати. Ну, це неприємно для мами. А я думаю, що такі от дітки вони мають бути в такій школі, всі разом. Інклюзивна освіта передбачає і ліквідацію спеціалізованих інтернатів у подальшому. Окрім нововведень, змін, не обходиться і без проблемних питань, зокрема і харчування школярів. Розкажіть, будь ласка, як харчуватимуться школярі у 2017 році? 1 січня 2016 року закон про бюджет вніс зміни, якими визначив, що обов'язковим є харчування дітей пільгової категорії. Це було надзвичайно важко пояснити дітям, батькам, тобто, яким буде харчування учнів перших-четвертих класів у цьому навчальному році, це є компетенцією органів місцевого самоврядування. Є і нестача в області шкільних автобусів, а через тендерні процедури процес купівлі 13 затягується. Ганна Собкова каже, цілком можливо, що це не всі зміни. До кінця навчального року буде ще дещо нове, зокрема, що стосується і ЗНО. Розробляються нові умови оцінювання, зокрема, і для учнів 9 класів. Тим не менше, до нового навчального року в області готові. Спільними зусиллями місцевих органів, влади, педагогів та батьків зроблено все, аби розпочати шкільний процес вчасно. Гарним 1 вересня побажати вам здоров'я! А у сучасній освіті увагу приділяють і екології, адже наразі це проблема номер один для людства. Охороною довкілля переймаються не тільки науковці, економісти, а й представники церков, незалежно від віросповідання та конфесій. Та скільки б не лунали заклики до збереження навколишнього середовища, вчинки людей залишаються на їх сумлінні. Сміття на вулицях, у зонах відпочинку, в лісі, біля та у самих водоймах. Знайома картина? Так, напевне, відповідатимуть у кожному куточку України. Де є відпочинкова зона, там дуже багато пластику, дуже багато пляшок з-під горілки і так далі. Тобто люди за собою не прибирають. Ну, але якщо конкретно говорити про місто, то є ще проблема, що в нас, ну, по-перше, немає відповідальності за те, що ти смітиш. Тобто ніхто ж за це не поштрафує навіть. А морально, ну, можете говорити людині це байдуже буде. Вона почує, може огризнеться, може просто нічого не зробить, піде далі, буде викидувати. Негативно, але я не знаю, як правильно зробити. Напевно, штрафувати. Йду в 6 утра на роботу, і от тут, допустимо, може стоять
Вот такой полиэтиленовый кулек мусора. Человек из дому с этого района принес вынес, и тут залишил, чтобы не платить за бак АВИ, допустим, и ему тяжело вот сюда, допустим, до кефира в бак опустить. Он это вот здесь. Вон, смотри. Відпочиваємо багато цього, і бачимо, що ми за собою стараємося мусор збирати. А люди деякі такі, як останній раз. Розумієте, сьогодні прийшов, відпочив, залишив, і таке, якби більше ніколи він там не буде. Я рахую, що кожен за собою має сміття носити. Тим паче, у нас служба зараз робить нормально. Моя думка така, що, звісно, кожен, якщо кладе якусь це, от, хоча б навіть підніме якусь бумажку, і то буде вже частіше в місті, і буде місто, може, європейського такого. Моральні та духовні аспекти ставлення людини до живої і неживої природи вивчає екологічна етика. Привити основні постулати, якої краще з дитинства. Не ламати квіти, дерева, не забруднювати повітря машинами. Не треба викидати сміття. Я живу в Києві, ну, у нас там є дуже красивий парк, і ми всюди з папою бігаємо, убираємо там, ну, хто розбрасує там кульки якісь, ми беремо їх і викидаємо. Але у будь-якому віці не завадить берегти природу та охороняти навколишнє середовище. Екологічна етика, як ти поводишся з природою. Треба вчити, тому що само воно не буде дано, ніхто ж не буде ставитися до природи бережливо, якщо їх не навчать до цього бережливо ставитися. Я думаю, що це має бути не лише в сім'ї, це має бути і в школі. Ну, але перш за все, це, напевно, має бути державна політика. Все залежить від людини. Охороною довкілля переймаються не тільки науковці, економісти, а й представники релігії, причому незалежно від віросповідання та конфесій. У європейській церкві вже мають років 30, як вже такі комісії, ще починаючи з папи Івана Павла II, який закликав, і названий він так зеленим патріархом, закликав багато до екологічної свідомості. А також йому співдіяв Константинопольський патріарх у 80-ті роки, Димитріос, а після нього патріарх Бартоломей. Він православну церкву закликає це робити, а церква має бути прикладом. В першу чергу це християни, які усвідомлять, що вони мають відповідально відноситись до довкілля і будуть так робити, вони стануть прикладом для інших. Комісія з екології діє і при Мукачівській греко-католицькій єпархії. Закликати так і священників, і мирян, от піднімати церковну культуру екологічну, християнську, а також церква закликає не християн, так, або інших віросповідань приєднатись до такої акції. У всіх релігіях природа вважається створінням Бога. Тому у питаннях екології розбіжностей у різних віросповіданнях та конфесіях нема. І тут якраз дуже важливо, якщо навчимо молоде покоління екологічної культури, воно все життя буде її зберігати і передати своїм дітям. Літургія – ще один напрям, який допомагає сформувати екологічну свідомість вірян. Адже у своїх проповідях священнослужителі роблять акцент на бережливому ставленні людини до природи. А якщо це буде в усіх церквах, то вплив буде більший, бо довіра церкви як інституту в нашому суспільстві досить висока. Та скільки б не лунали заклики до збереження навколишнього середовища, вчинки людей залишаються на їх сумлінні. Ну, в перший день осені в Ужгороді в Совиному гнізді відкрилась виставка робіт учасників всеукраїнського конкурсу живопису «Срібний мольберт». В експозиції представили обрані роботи учасників конкурсу, участь у якому брали студенти мистецьких вищих навчальних закладів України. Всі ці творчі роботи писали студенти-художники, учасники конкурсу «Срібний мольберт». А картина під назвою «Шляхи предків наших» у стилі імпровізація стала для її автора насправді успішною. Була поставлена задача зробити якусь свою певну творчу композицію, яка зайняла перше місце. Трохи його надихнула на більш експресивний стиль. Ми фактично її познайомилися на основі багатьох спільних поглядів на щось. Всеукраїнський студентський конкурс живопису «Срібний мольберт» вперше відбувся у 2016 році. Незмінними організаторами є культурно-мистецька фундація «Бровді Арт». Заснована Робертом та Наталією Бровді, захід абсолютно нового формату дає творчій молоді проявити себе, отримати новий досвід та знання. Видатні художники України кажуть, такого масштабу конкурсам позаздрять і за кордоном. Це унікальний, дуже цінний проєкт, тому що
такі конкурси, котрі вже перейдуть, навірно, і на міжнародні, я не чекав, що я отримую доброго такого задоволення. Протягом перших двох конкурсів «Захід відкрив світу» 95 юних талантів майже з усіх регіонів України визначають митці і професіоналізм молодих студентів-художників. У нас є дуже хороші потенційні сили молоді, які не заганьблять ніколи наші традиції, ніколи не заганьблять наших корифеїв. І ми в них віримо і будемо чекати кращих робіт і прекрасного мистецтва. Ну, а власна виставка робіт учасників конкурсу «Срібний мольберт 2016-17» передує початку осіннього конкурсу. Цьогоріч участь у ньому зможуть взяти не тільки студенти-художники і не тільки з України. Це може бути математичний, фізичний, будь-хто. Ми не знаємо, де є ці таланти. Людина може подавати заявку з будь-якої точки світу. Ми просимо студентів надіслати від 4 до 10 його робіт, які його представляють, на думку студента. І далі проходить попередній відбір. Розпочинається черговий конкурс «Срібний мольберт» вже 9 жовтня. Заявки можна надсилати всім потенційним учасникам аж до 24 вересня включно. Тож, творчості вам, мистецтва та яскравих фарб бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.